Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Світлана Басанова. Далі дізнаємось, чого слід чекати 4 травня. Наші пращури звернули увагу, якщо черемха зацвіла рано, це до теплого літа. У центрі України буде трохи хмарно. Найтепліша погода пануватиме у Кропивницькому. Тут стовпчики термометрів покажуть від 15 до 28 градусів вище нуля. У Дніпрі, Вінниці та Черкасах буде дещо прохолодніше, максимум 27 градусів тепла. На заході погода теж буде доволі теплою. У Львові зафіксують від 14 до 22 градусів із плюсом. У Луцьку, Івано-Франківську, Рівному та Тернополі вдень термометри покажуть плюс 24. А найтепліше повітря обіцяють у Хмельницькому – 27 градусів вище нуля. Здебільшого ясною буде погода в південних областях. В Одесі зафіксують плюс 27. В Сімферополі та Ялті стовпчики термометрів вдень сягнуть позначки у 28 градусів вище нуля. В Миколаєві буде ще тепліше – від 16 до 30 градусів із плюсом. На сході протягом дня пануватиме мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря в регіоні коливатиметься в межах від 30 до 28 градусів вище нуля. В населених пунктах північної України сонце час від часу ховатиметься за хмарами. У Чернігові буде найтепліше. Там чекають 27 градусів вище нуля. В Сумах та Житомирі повітря прогріється до 26 градусів із плюсом. Протягом усього дня погода у Києві буде хмарною. Температура повітря в столиці коливатиметься від 16 до 26 градусів тепла. Такою буде погода 4 травня. За місячним календарем у цей день не варто брати і давати гроші у борг. На цьому все. І з вами була Світлана Басанова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.